Питання від Парафіон. Слава Ісусу Христу! Що таке зареєстрований анельвінчаний шлюб? Додаю уривок, де таке прочитали. До блудного співжиття відноситься також поширений сьогодні так званий цивільний шлюб, тобто співжиття без реєстрації шлюбу. Слід, однак, пам'ятати, що зареєстрований, але не вінчаний шлюб не може розцінюватися як блуд і не є перешкодою для перебування в церкві. Дякую. Під терміном зареєстрований шлюб розуміється подружжя, яке укладене згідно державних цивільних норм. З точки зору церкви, розуміння даного подружжя суттєво відрізняється від церковного. І найперше мова йде щодо нерозривності подружжя. Хоча церква не відкидає цивільне подружжя, але особи, які проживають лише у цивільному шлюбі і не отримали з певних причин небажання, наявність перешкод і ще якісь життєві моменти церковного шлюбу, самі позбавляють себе повноцінного і всеохоплюючого духовного життя в церкві. Тому людина, яка приходить в церкву, починає жити церковним життям, вона, що перше, іменно вінчається, тому що розуміє, що вона живе в невінченому братці, неблагословенного, мов, Богом. І тому людина вже на своїй совісті відчуває, що їй необхідно повінчатися. Тому для людини, яка зареєструвала брак, слідуючий шлях – це повінчатися. Тому іменно священник, коли на сповіді сповідає, коли знає, що людина не повінчена, він, по суті, дає епітімію і може навіть і не причащати, тому що, по суті, є невінчений брак. Тому люди, які думають, що зареєстрований і вінчений брак – це одне й те ж саме, ні, це не одне й те ж саме. Це іменно таїнство брака, яке в церкві проводиться, це зовсім друге вимірення духовне і перед Богом, і перед людьми. Тому необхідно людям вінчатися, щоб не мати вже ніяких препятствий, коли людина помре, буде в вічності проходити митарство, щоб вона вже була іменно в законі повінчена.